Привіт всім підписчикам каналу Шумної сімейки. Сьогодні я хотіла би почати наше відео, розказати про дуже неприємну ситуацію, яка сталася в нас навколо нашої сім'ї розгорнулася. Я думаю, що хто дивиться наші відео регулярно, то ви пам'ятаєте, як я розказувала про те, що я писала заяву в селищній раді, щоб отримати участок, земельну дільницю для того, щоб будувати будинок. Нам її не дали, і це вже декілька років тягнулася ця вся історія, і я вирішила написати на Фейсбук, розказати, як от нам, скажімо так, з цією бюрократією, з цією волокітою ніяк не дають цей участок. Нам не як багатодітній сім'ї, а як кожен громадянин України має право на участок. От так от і ми подавали. В общем, після того, як я написала на Фейсбук цю історію, як нам морочили голову, не давали, відмовляли якимись несерйозними причинами, керувалися відмовками. І після того, ви знаєте, почалися відбуватися дуже цікаві речі, дуже неприємні. В повідомленнях на Фейсбуці мені почали писати анонімні особи, схоже на все, що це одна і та сама особа, тому що як тільки я забаню, заблокую одну, починаю писати інше, вже з іншим іменем, але текст той же самий виходить, що ми крадемо тут в посілку свиней, що ми крадемо курей. Тобто це все не за один раз, а це все продовжалося, знаєте, як отакий пресинг, що ми крадемо от живність, що ми, наші діти тут таку глумоту вичворяють, що ми такі-сякі, що ви взагалі уматуєте з цього посілку, що ви достали своєю писаниною, тобі, що це на Фейсбуці таке, от, що уматуєте, без вас легше тут буде жити. В общем, це все, навіть на наш церковний сайт на Фейсбуці, у нас є теж сторіночка, теж почали писати, що от ми такі-сякі, до них ходимо, а самі злодії і все остальне. Знаєте, спочатку у мене, це вже пройшов, мабуть, місяць після цього всього. Ви знаєте, перш, от мені хотілося всім розказати, що от ви про мене так не думайте, я ж, хіба ж я краду курей, хіба я краду свиней. Але, знаєте, я от так подумала тоді, на той момент, що хто мене знає, хто нас з Сашою знає, то не повірять в такі речі. Хто нас не знає, повірить. Повірити і повірить. Що вже ти зробиш? Хочете, вірте. Тому от так от. Я тоді нічого нікому не розказала, але ви знаєте, ці люди не заспокоїлися. Я вже їх позабанювала з усіх сторінок. Но їм цього оказалось мало. Через якийсь час вже, теж вже вроді як ми сходили той участок, подивилися. От, приходить поліція до нас. Типу, що хтось прислав анонімку на Сачкова Сашу, що він, так, як він може працювати. У нього нема санітарної книжки, хоча це неправда. Як він може працювати на хлібзаводі, у нього немає громадянства, це нічого, в нього є посвідка постійного проживання. В общем, понаписували там, що от не всі громадяни України мають роботу, а ви даєте роботу громадянину Росії. В общем, такі всякі віщі. Саша поїхав туди, в поліцію, вони зробили ксерокопію його документів, просто як для, відповіді на оцю анонімку. Зробили ксерокопію його посвідки постійного проживання, що він тут все офіційно, все оформлено. Все, в общем, все законно. В общем. Так от получилось. Після цього я просто поняла, що я не злякалась нікого, просто це настільки стало неприємно, що я просто зрозуміла, що я не хочу ніяких їхніх участків. Якщо Бог дасть, ми самі потихеньку якось купимо. Ні, то будемо жити в нашому домі, в цьому, в принципі, нам не тісно, просто хотілося б зробити ще ванну з туалетом, хотілося б. Якби людям не йметься, їм муляє то, що ми участок хотіли отримати. І вони вирішили таким образом зацькувати за пресінг, це така давка, це все, як, знаєте, як викурюють просто звідси. Так не пійде. В общем, і по почерку, по інформації, яку писали в цих анонімках, схоже, що це хтось з людей при владі, саме нашого селища маю на увазі. Тобто це хтось з керуючих, з
з людей, які взагалі знаходяться от в цій системі, кого це достало, кого достало оце, що я за участок написала. Тобто це хтось із них. Я не буду казати, хто, тому що я цього, звичайно, не знаю на 100%, але це хтось із них. Якщо вам не соромно, продовжуйте, будь ласка, це робити, якщо вам не соромно. Якщо вам от приносить стільки задоволення, просто от батька 6 дітей писати анонімки, щоб поліція приходила. Ну, що я вже можу зробити? Таке вже ваше от тут, така вже ваша тут роль, в общем. Ну, отака ситуація у нас сталася. Дивіться далі відео, пишіть свої коментарі, будь ласка. Нам дуже буде цікаво почути, що ви думаєте про цю ситуацію. От, можливо, ви якось хотіли отримати участок, чи у вас це вийшло, чи теж от щось подібне було. Все, всім приємного перегляду далі. Дивіться, який у нас сьогодні туман. О, Ромео біжить. Прям все таке. Ромео. І Артур йде. Ну що, Оля йде гуляти? Іде Оля гуляти? А чого ти надувся? Вона ще буде чай пити і ще йогурти їсти. Докажи їй, що як має іти гуляти, то хай іде зараз. Того, що вже скоро темніть буде на вулиці. Скажи їй. А потім прийде і поп'є чай. Поїсть йогурт. І поїсть йогуртика. Ми ходили з Манасією в магазин. Скупилися чуть-чуть по продуктах. Зараз прийдемо додому. І з Люсею покажемо, як нас обично діти зустрічають. Де Манасі? О, а вони тут типа всі? Ладно, хай йдуть. Стасик! Це Стасик, це типа Фас? Стасик! Стасик, Фас! Стасик, мама! Покажайте, як піца. Мама! Та-дам! Привіт! Стасик, що я купила? Піца. Це піца. Ти давай розберемо пакети. Ви чого купили? Ні. А чого мене не треба вичити? Стасик, глянь, мама яблочки купила. Будеш яблочка? Тобі дати яблучко? Підожди, їх треба помити. Спочатку просто порозкладайте пакети спочатку. Це в холодильці? Так. Да. Мам, дивись, що мені Стасик зробив. Що, погубідав чи що? А, так. І ще кубиком буду. Картошки куди? Це буряк, вон туди клади, це буде борщ варити. От сюди клади, де картошка. Клади. Мама! А капусту в холодильник. Ну, давай. Продается хлеб. Вот там. Или вы его уже купили? Там была другая. Дивите, чипсы. Ого. Как будто чипсы вы купили. Мама, что это такое? Крабы, сыр. Деньги. Пицца, бэмби. Мама, ну я купила пицца. Ты что, сняла уже все тупо деньги? Так, моя піца. Це моя, мама. Це моя піца. Ще куди? Що тут ваша картошка? Дивіться, це яка красива піца. Називається піца ананас і риби. Дивіться сама. Мама, ось ось коробочка. Так, все, я роздіваюся. Виключаю телефон. Ще куди? Все туди десь поклади, я потім приберу. Це мама роздінеться, мама ще навіть не розулась, бачиш? Став мої кросівки на полочку. І курточку мою, давай я спочатку розділю це. І там, а я це буду обкладати. Давай. Мені Ростик курточку допомагає зняти. Покажи. Так, Ростик? Так, тут все вже в цій сумці. Так, да, вже тут нічого немає. Все, оставляй мій шарф тут, щоб він ніде не загубився. Ларочек, знімай її далі.
Я почеплю, хорошо? Стас. Стас. Стас, стоять. Що в роті? Де хліб взяв? Ай-яй-яй. Хто хліб таскає? Куди ти втікаєш із хлібом? Саша мусор збирає. Люся? Я тобі сказала, Люся, сюди не йти, поки тут мусор виноситься. Артур гренки жарить. Артур, кажись, уже в нас горить з тобою. Треба олії додати. Дай-но я додавлю чуть олії на гріночки. Так. Я буду тільки сюди кидати хліб. Давай мені вилочку, я поверну, подивлюсь, може вже пора. Де вилочку? Ну-ка. А не гаряче є. Ну вже вон Артур у нас з тобою трохи погоріло. Погоріло у нас з тобою он. Чого? Бачиш, вон таке чорне. Це значить, що підгоріло. Да, давай повернемо, потім ще раз на цю сторону вернемо. Потім, чого? Да. Щоб корочка взялася, не тільки погоріли у нас. Бачиш? Корочка? От так це так. Мама, я хочу їсти. Зараз будемо їсти. Ми зараз ходили з Сашою до стоматолога, рвали їй зуб. Рвали без анестезії, через то зараз треба срочно піти купити якийсь утішительний приз. Да, Саш? Йдемо обратно, а тут такий хаски лежить, як вовк, діти кажуть. І ми рішили біля нього. Красивий. Бачиш, такий гарний. А це не такі очі, він буде злиться. Ну, його не буде видно за забором, Саш. Буде злиться. Бо в нього такі, типу, чорні штучки вокруг очей, через те він так виглядає, бачиш? Наче злиться. Так, вон який красивий лежить. Як вовк, да, бачиш? Вовк. От який він, отак я покажу його. Іди сюди. Нравиться? Вам же ж своєї собаки вдома мало, да? Ну що, пішли далі? Ні. Пішли, бо Саші ж в школу треба. А нам це тут треба. Угу. Мама! Стасик, ти рукавичку скинув? Кльовий, да? Угу. Вон, яка вона красива. Бачу, яка гарна. Мама, вона тільки що відкриває рот. Ага, пішли? Все, йдемо. Пішли. Ні. Пішли, пішли. Ні. Наша Люся теж виросте і буде така. Так. Да. То я їх не можу відтягнути. Пішли. Ні, не шучу. Як це я можу шутити? Про... Вона не може міняти цвіт. Ну цвіт ні, але вона виросте і буде велика. Да. На, такі собаки, як наша Люся, теж ростуть великі. Давай, знаєш це? Руку, мама. Все, пішли. Давай. Ніяк ми додому дійти не можемо. Саша вже пішла в школу. Ага, ви охранники? Стражі. Ага. А ми йдемо додому. Я не знаю, показувала я чи ні. Це у нас такий дом культури, огромний просто. І настільки ж в ужасному состоянии, наскільки він огромний. Жалко, так таке здання пропадає. З такими колонами крутими. Так, от у нас тут. Це там парк, хто пам'ятає, я знімала там пам'ятники теж. Пішли на почту і додому підемо. Хорошо. Так, злазь. Спускайся. Спускайся, охранник. Пішли, пішли. Ребята, ми зараз знаходимося на переході. Зараз я підійду ближче, покажу. От тут у нас є пішохідний переход через залізничну колію. Тут діти кожен день вертаються з школи, з музичної школи. Це у мене тут є підсвітка в телефоні. Дивіться зараз, що відбудеться, коли я її виключу. Абсолютна темнота. Це тут пішохідний переход.
Ви щось бачите? Оце приблизно оце те, що бачу я. Абсолютно нічого не бачу. От я покрутилася повністю, залізничних колій не видно. Якщо в людини з собою немає фонарика, якщо немає ніякого телефона, теж з ліхтариком, темнота абсолютно. Я зверталась до Укрзалізниці, зареєстрували моє звернення ще 15 грудня. І від 15 грудня тишина, ніякого, ну включився був фонар на пару днів, пішли. Включився був фонар на пару днів посвітив, і зараз знов темнота. Я знов зареєструвала звернення до Укрзалізниці. Я надіюсь, що звернуть увагу, тому що тут, я ж говорю, щодня ходять діти. Ось такий фонарик тут світить, який абсолютно нічого не дає.